Мік Джаггер, Бібі Кінг та Барак Обама спільно заспівали джаз. Концерт влаштували в Білому домі на вечорі, присвяченому місячнику афроамериканської історії в США. Концерт вже завершувався, і президент з дружиною збиралися йти, коли Мік Джаггер запропонував Обамі заспівати. Той довго ніяковів, та все ж разом із Джаггером та Бібі Кінгом виконав один куплет знаменитої блюзової пісні «Милий дім Чикаго». Come on! Same old place, sweet home Chicago. Yeah.